Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі ЮА Тернопіль. Сьогодні, 8 квітня, завершився опалювальний сезон у Тернополі, повідомив заступник директора комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Богдан Миськів. Рішення про припинення теплопостачання житлових будинків, лікувальних закладів, шкіл та дошкільних закладів виконком Тернопільської міськради прийняв 5 квітня. Середньодобова температура останні три доби була більше 8 градусів тепла. І по правилах, прописаних правилах, ми сьогодні закінчили опалювальний сезон. Він прийшов нормально, ми готувалися до цього опалювального сезону минуле літо. Цього літа ми знову будемо готуватися до наступного сезону. У нас не було перерв теплопостачання, як в інших місцях. Тобто теплонастій постійно подавався до будинків. Цьогоріч опалювальний сезон у Тернополі тривав з 5 листопада 2018 року до 8 квітня 2019 року. Сьогодні 40 осіб звернулися в Тернопільську міськраду, щоб тимчасово змінити місце голосування або внести себе до списку виборців на виборах президента 21 квітня. Черг немає, працюють у звичному режимі, повідомила начальник відділу ведення Державного реєстру виборців міськради Ірина Бурда. Міська рада – єдине місце в Тернополі, де можна внести себе до списку виборців і тимчасово змінити місце голосування. Постановою Центральної виборчої комісії передбачена тимчасова зміна місця голосування без зміни виборчої адреси. Починаючи з сьогоднішнього дня, можна змінити тимчасове місце голосування без зміни виборчої адреси до 15 квітня включно. Для цього необхідно звернутися в відділ ведення Державного реєстру виборців Тернопільської міської ради листопадова 5, кабінети 42-44, написати заяву і надати копії таких документів, як паспорт і довідка, яка підтверджує зміну місця голосування. Тобто, якщо ви навчаєтесь, ще працюєте в Тернополі – це довідка з місця роботи, місця навчання або довідка з місця проживання. І майже 1700 осіб звернулися до Тернопільської міської ради, щоб тимчасово змінити місце голосування у першому турі виборів президента України 31 березня. Тоді змінити місце голосування можна було з 28 грудня 2018 року до 25 березня, повідомила Ірина Бурда. 72-річний двірник, якого сьогодні на пішохідному переході в Чорткові збила іномарка, зараз в реанімації Чортківської районної лікарні. Без свідомості. Про це нам повідомив лікар реанімаційного відділення, який відмовився називати своє ім'я. За його словами, стан травмованого важкий. Аварія трапилася сьогодні близько 8 години ранку на переході на вулиці Копиченецькій. За словами лікаря швидкої допомоги Богдана Матюка, на момент приїзду швидкої чоловік був без свідомості. Медики зафіксували в нього численні переломи і доправили до Чортківської районної лікарні. Також ми намагаємося взяти коментар у поліції, за яких умов трапилася аварія і чи були її учасники тверезими. Більше про це дивіться у наступному випуску новин о 17-й годині. Також шукайте інформацію на нашій сторінці у Facebook ЮА Тернопіль. Від сьогодні розпочинається всеукраїнська акція «Місячник Червоного Христа». Триватиме вона до 9 травня під гаслом «100 років милосердя». За словами голови Тернопільської міської організації Товариства Червоного Христа Тетяни Лех, зібрані під час акції кошти та речі передадуть сім'ям загиблих учасників бойових дій, людям з інвалідністю та малозабезпеченим. Ми готові все приймати, і кошти, і продукти харчування, і одяг вживаний, і взуття, і засоби гігієни, медикаменти. Кожного ми чекаємо за адресою місто Тернопіль, вулиця Шпитальна, 2, телефон наш 43-76-09. Під час цієї акції ми будемо проводити різні заходи, це є і великодній кошик, який буде організовуватися для наших одиноких людей похилого віку, переміщених осіб, а також і для сімей, члени яких загинули під час збройного конфлікту. Також одяг ми будемо роздавати для всіх потребуючих. Буде в нас проводитися така акція, яка називається «Квітка добра і милосердя», де будуть збиратися кошти для надання допомоги потребуючим людям. Це, і, можливо, буде закупівля медикаментів, тому що до нас звертається дуже багато людей, які є важкохворими і в яких немає коштів для цих потреб. Товариство Червоного Христа діє в Україні 100 років, на Тернопільщині – понад 70 років. Акцію «Місячник Червоного Христа» проводять в Україні у 18-те. Протягом цього часу представники організації підтримують соціально незахищених громадян, повідомила голова Тернопільської обласної організації Олександра Бригадир.
Тернополянки виграли із рахунком 2-0 у команди з Рівного. У волейболі на всеукраїнській спартакіаді «Повір у себе» серед спортсменів із вадами слуху в Ужгороді. Третій день на спартакіаді у волейболі змагаються 6 команд і у футболі 11, повідомив головний спеціаліст регіонального центру «Інваспорт» Сергій Михайлів. На цих кадрах ви бачите, як змагаються тернополянки із командою із Рівного. Розпочали вони змагатися о 12-й годині. Тернопільська команда складається з 7 чоловік дівчат волейбол і 7 чоловік хлопців. Це по футболу. Нагороджень зараз тут не буде. Це те, як відбіркові йдуть. По футболу йде 1/8 фіналу, а чвертьфінал і фінал вже буде в Полтаві проводитися. З 15 по 19 квітня. А волейбол це буде на базі Молодої гвардії. Проводиться в червні. Тернопільські волейболістки також зіграють о 18-й годині із київською командою. У суботу вони програли від полтавських волейболісток 0-2, у неділю перемогли у двох іграх. З житомирською командою 2-0 та з кіровоградською 2-1. Футболісти сьогодні зіграють з полтавською командою. У суботу вони програли киянам 5-6, вчора виграли у запорізької команди 3-0. Спартакіада «Повір у себе» розпочалася у лютому. 9 квітня змагатимуться у плаванні спортсмени з ураженням опорно-рухового апарату, каже Сергій Михайлин. Спартакіаду «Повір у себе» проводять в Україні з 1993 року. У ній беруть участь спортсмени віком від 11 до 15 років. І сьогодні у Тернополі стартує загальноміська толока, під час якої на території міста буде впорядковано понад 50 зелених зон. Відповідне розпорядження підписав міський голова Тернополя Сергій Надал, повідомила керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. З 1 березня до 30 квітня в Тернополі традиційно триває двомісячник благоустрою. Власне, в рамках двомісячника благоустрою з 8 до 12 квітня в місті Тернополі будуть відбуватися загальноміські толоки. Загальноміська толока, її основна мета – це наведення порядку безпосередньо вже на зелених зонах. За цих 5 днів, тобто з 8 по 12 квітня, планується, що балансоутримуючі організації, тобто, так як кажуть в народі, ЖЕКи, комунальні підприємства, установи, організації, громадські організації – а також всі небайдужі мешканці можуть долучитися до прибирання зелених зон в різних територіях міста або прибирати сміття, яке там лежить, і, власне, провести трошки в порядок. Більше новин у нашому наступному випуску о 17-й годині. З вами зустрінеться моя колега Богдана Сарабона. Також наші новини переглядайте на сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому YouTube-каналі і на нашому сайті UA Тернопіль. До зустрічі!